У Римському домі кіно відбулася прем'єра драми «Щедрик» української режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко. Зала заповнилась навіть попри восьмигодинне бастування італійських водіїв суспільного транспорту. «Щедрик» – історія української родини в часи окупації та Другої світової війни. Родини, що знищують каральні режими СРСР та Третього рейху. Війна. Я чомусь хвилююся. Чув, тих, хто переховує євреїв, будуть арештовувати. У Римі відбулася прем'єра нашого фільму «Щедрик». І мені дуже приємно, що наш фільм, подорожуючи світом, потрапив до Італії. І я вдячна всім, хто був присутній на цьому фільмі і побачили цю історію, тому що знати своє минуле і минуле інших країн дуже важливо для того, щоб не допускати помилок. Адже з 24 числа всі українці опинилися в тому стані, в якому опинилися герої нашого фільму. І це виявилося набагато жахливішим, чим ми показували в кіно. Ці страхіття, які пережили українці, просто неможливо описати і сказати. І наш фільм якраз розповідає історичне минуле, в якому герої, в якому люди справжні теж опинялися в таких подіях. І знання історії дуже важливе для того, щоб всі інші народи розуміли, що відбувається між Україною і Росією. Тому я маю надію, що фільм буде подорожувати і далі і розповідати далі історії нашої країни. «Щедрик» – одна з найпопулярніших різдвяних пісень у світі українського композитора Миколи Леонтовича. Одну з ролей у фільмі виконала співачка та скрипалька Оксана Муха. Багато років нас вчили просто мовчати або просто підлаштовуватися під ту ситуацію, аби вижити. І українці намагалися вижити, і слава Богу, що вижили, і народились гарні діти, які сьогодні воюють. Україна має надзвичайно талановитих людей у всіх сферах. Але так, як нам постійно говорили, що чуже є краще, то ми дуже соромимося свого, ми не сприймаємо свого. Такі фільми, така робота і якість, насамперед якість, має дати нам, українцям, оцю пошану від світу, а насамперед пошану самостійну, поважати те, що є українське. Показ організовано посольством України в Італійській республіці. Співорганізатором є асоціація «Дивись українське». «Щедрика» тепло сприйняла публіка, а зібрані на показі кошти передадуть на підтримку українського кіно.